Міністр закордонних справ Угорщини ще під час візиту до України підтвердив намір надання 50 мільйонів євро кредиту на розбудову доріг на Закарпатті. Йдеться про будівництво обхідної дороги довкола Берегова і далі до КПП «Лужанка» на кордоні з Угорщиною. Нині проектно-кошторисна документація на завершальному етапі. Орієнтовна вартість будівництва – 1,5 мільярда гривень. Йшлося і про розбудову пунктів пропуску та інші проекти. Служба автомобільних доріг Закарпатської області наразі має 3 великі об'єкти, які пов'язані з угорською стороною. Це будівництво обходу Берегова, це великий об'єкт приблизно 1,6 мільярдів гривень. Це продовження будівництва євромагістралі М3, 10 кілометрів нового будівництва, якого вже не проводилось в Закарпатській області з 2004 року. І це ремонт мосту на контрольно-пропускному пункті Тиса. На замовлення служби ми проводили мікромоделювання пункту пропуску КПП Тиса і знайшли варіанти, як ми можемо покращити експлуатаційний стан мосту, завдячуючи зміни схеми ОДР на даному об'єкті. Євген Петрощук, перший заступник начальника служби автодоріг в Закарпатській області, прокоментував і про вирішення питання мосту через Тису на кордоні в ЧОП, який є західною точкою маршруту М06 автомобільного шляху міжнародного значення. Сюди стікаються транспортні логістичні потоки автоперевезень, що прямують до Євросоюзу.